Я бізнесмен, я займався бізнесом. Я закінчив навчальний заклад, захистив дисертацію як кандидат економічних наук з банківської справи. Це після цього деякий час працював в банку, і потім почалась моя бізнесова кар'єра. Я відкривав компанії. В кінці, перед війною, безпосередньо, у мене було 3 фінансових компанії з ліцензією Національного банку України. Ми працювали з фінансовими інструментами. До війська я приєднався в березні. Офіційно бригада була створена в березні, ми трохи раніше почали свою роботу, скажімо так. Але офіційно бригада була створена в березні, місяці 22-го року, з цього часу. Самий перший вихід, сама перша операція, де приймали участь наші бійці, це був Давидів Брід, відома операція на Інгульці. Були прикомандировані до 35-ї бригади. Де наші військовослужбовці показали теж необиякий героїзм. Багато з військовослужбовців, які приймали участь в цій операції, були нагороджені і за мужність, і іншими державними, в тому числі нагородами. Наступною операцією ми виконували завдання в підпорядкуванні 59-ї бригади, вже безпосередньо за Миколаєвом, тобто тут на Херсонщині, родно-тактичними групами. І після цього приймали участь в звільненні Херсонщини безпосередньо правого берегу, де ми зараз з вами знаходимося. На даний час характер дій противника працюють малими групами. Вони повністю перейняли тактику в українській армії, працюють малими групами, тобто не кидають там навіть з води, да, працюють там в середньому по 6 чоловік, працюють з флангів і працюють по фронту в лоб, просто заходять для того, щоб намагаються зайняти позиції. Поки в них немає успіху і не буде жодного успіху. Тому що низька мотивація військовослужбовців, низька якість їх підготовки, це можна судити з характеру їх дій, з полонених, з якими ми спілкуємось. І скажу, що противник не витримує наших штурмів і змушений здавати деякі позиції. Тобто противники групи знищуються щодня. Щоденно вони намагаються все ж таки заскочити, повторюють одну і ту ж тактику, майже нічого не змінюють. Просто йдуть і помирають. Я вам скажу, що вони вже рухаються на сьогоднішній день по своїх трупах просто. Вони просто бачать своїх вбитих, яких вони не евакуюють, і продовжують по ним рухатись. Якщо ми на сьогоднішній день глянемо на картинку зверху, ми бачимо точку виходу з лісу, дорогу. Ну, вона всіяна сьогодні трупами підриватися. Вони просто намагаються, не знаю, що зробити, демотивати нас, можливо. Можливо, просто залякати кількістю. Але вони мають розуміти, що в них це не вдасться. Вони знаходяться на чужій землі, я взагалі не розумію, що вони тут роблять. Їх дійсно багато і, напевне, буде несправедливо по відношенню до когось називати їх декілька. Але я просто приведу приклади, так, в яких хлопці себе проявляють як найкраще. По-перше, це відбиття атак противника безпосередньо. Враження військової техніки. Так, от одна із позицій моїх на відстані 600 метрів, хто розуміється трошки в тактико-технічних характеристиках РПГ-7, розуміє, що таке відстань 600 метрів для річного протитанкового гранатомету. Але боєць виліз з своєї позиції і підбив БТР ворожий влучним вистрілом на 600 метрів. Це при тому, що ну, реальна дальність стрільби з такого гранатомету – це ну, 300 метрів. Відчуття, коли б рухається техніка на тебе, вилізти свої нори, де ти схований з гранатометом і ще й на такій відстані, так, ну, це треба мати неабияку сміливість. Також це те, як хлопці рятують своїх побратимів, коли вони поранені. Витаскують їх з поля бою просто під щільним обстрілом і артилерією, і скидами дронів противника. І ще, напевно, із побаченого, що хочу відмітити, що дуже багато побратимів, навіть якщо вони там з контузією, з пораненнями такими, але вони всі готові пропустити вперед побратима. Ні, давай спочатку ти евакуюєшся. Ні, давай спочатку ти, а я ще можу посидіти. І розумієте, от по-справжньому люди себе відкривають. По-справжньому відкривають, тому що там ти з своєю групою, все, в тебе більше нікого немає. Ну, сподіватись на кого ще там не доводиться. Ти розумієш, що не буде швидкого підкріплення, що, можливо, не буде термінової евакуації. Ти знаходишся, от є ти, є твої побратими, які поруч з тобою. І всім страшно. І завдання доводиться максимально таким, як воно є. Всі розуміють, чим вони там можуть стикнутися. Так? І всі беруть себе в руки, якщо так можна сказати, і виконують свій обов'язок. І
вони йдуть і виконують. Я вам скажу, що просто відважитись на такий крок, я вже не кажу про виконання безпосередньо задачі, там, відважитись на такий крок, це... Ну, це те, завдяки чому Україна вистояла і вистоїть. Завдяки таким людям. Знаєте, у мене є таке глибоке переконання в тому, що не можна віддавати накази, які ти не можеш виконати сам. І я вам скажу, що морально-психологічний стан моїх військовослужбовців для мене є надзвичайно важливим. Це те, завдяки чому ми перемагаємо і завдяки чому ми можемо перемогти. І якщо не показувати приклад, то з цього нічого гарного не вийде. Не вийде по простій причині, також не пам'ятаю, кому належать слова, але є класні слова, що кожен офіцер в своєму житті має виграти тільки одну битву, це битву за довіру і серця своїх підлеглих. Все інше, всі інші битви виграють уже вони. Я говорю особисто за себе. Віддавати наказ, що хлопці, ви маєте зайти, ви маєте там зайняти, логістика небезпечна. Коли ти сам цього на собі не відчув, ти, ну, знову ж таки, за себе кажу, не відчуваєш морального права навіть на це. Ну, от в мене це так працює. І розумієте, коли хлопцям страшно, вони стоять, ти доводиш їм задачу. У мене зараз багато підпорядкованих підрозділів, ну, і з бригади, які виконують там задачі. І в нас же, знаєте, називається таке «Слон FM» є таке, ну, внутрішнє радіо. Коли люди про все, ну, спілкуються між собою, ви ж розумієте. От. І вони такі, так, ми знаємо, от ви теж були. І набагато простіше в цей час їм доводити якусь задачу. Вони по-іншому тебе сприймають. У мене є з дитинства, напевно, такі принципи, декілька їх є. І вони все життя зі мною. До війни просто я займався бізнесом, і вони так завжди в мене так будувались. Перший – це принцип справедливості. Це має бути справедливо. Я нічим не краще від будь-якої з своїх бійців. Абсолютно. Ну, типу, і моє життя не є там ціннішим, в моєму розумінні, від іншого життя. Чи там, ну, розумієте, справедливо. Потім наступний принцип після справедливості – це те, щоб бути постійно у всьому кращим. Неважливо, що ми робимо. Ми маємо бути найкращими. Ну, це у мене, напевно, з спорту все ж таки залишилось. Неважливо. Для мене мій батальйон – це є я. Ну, і потрібно досягати всього. В навчанні, в веденні документації, якою б вона не була, не будемо про неї говорити. Ну, тобто, в усіх аспектах ми маємо бути найкращими. Ми маємо знищити найбільше ворога, ми маємо втратити найменше особового складу. Ми маємо виконати найбільше завдань. Оці принципи, я вам скажу, що я знайшов тут дуже багато однодумців. З багатьма я вже прийшов на війну, так? А багато ще я знайшов тут. І це дозволяє нам дотримуватися цих правил, так? Якихось принципів, і йти вперед. І це круто. Ну, команда, яка збирається навколо цих принципів, об'єднується. Це та команда, з якою ми виграємо цю війну, з якою ми дійдемо до кінця. Це прям таке емоційне питання, я зараз намагаюся зібрати, щоб дати відповідь на це. Я хочу, напевно, сказати цим особам чоловічої статі, які записані так в паспорт. Я хочу вам сказати, що поки ми тут за вас воюємо, ви маєте зрозуміти, що якщо ви не підготуєтесь до того, що війна, не мобілізуєтесь, не приєднаєтесь до Збройних сил України, якщо, не дай Бог, ми не впораємося, хоча в мене немає сумнів в тому, що ми впораємось, то ворог прийде до вас додому. І вам доведеться маленькій дитині, жінці пояснювати, що ви не хочете воювати там за владу, нехай діти депутатів воюють. Ось не буде такої можливості. Ми можемо згадати захоплені території, згадати Ірпінь, Бучу і багато інших територій, де російські військові просто знущались над полоненими, над цивільними. І це потрібно розуміти. Ну, ви не йдете воювати за президента, ви не йдете воювати там за мене, ви не йдете воювати за народних депутатів. Ви маєте воювати за себе. Прийшли до нас додому. Україна – це наш дім. Прийшли вбивати, гвалтувати нас. Як після цього можна відчувати себе взагалі, як можна жити далі, не виказуючи опору цьому? Ну, це питання, воно взагалі не має стояти. Багато хто кричить про свої права там. От, в мене є там право на то. Так в тебе є ще й обов'язки. В тебе є обов'язки перед цією країною, в якій ти живеш. Обов'язки перед собою, обов'язки перед сім'єю. От ми говоримо про добровольців, в тому числі, там, про мій батальйон. Да? Ми говоримо про те, що люди морально стомлюються, фізично закінчуються. І це нормально. Більше 2 років війни. Важкої війни.
важкої війни. І цей склад потрібно поповнювати. І набагато краще цивільним, зараз які знаходяться на цивільному житті, набагато краще вливатись в готові колективи, які працюють. Я безпосередньо до себе запрошую в батальйон. Нас навчимо, підготуємо, забезпечимо. Набагато краще вливати зараз, ніж зустріти ворога непідготовленим. Ну, тобто, поки ти з плечем плечу з побратимом, зі зброєю в руках, ти навчений, ти можеш вбивати ворога, знищувати ворога. А якщо ти будеш просто сидіти вдома і чекати, що я ні за кого не воюю, то ну, це взагалі не вихід. Ти маєш взяти до рук зброю і знищувати ворога. Це так, що... Я ще хочу сказати, що давайте починайте вилазити з юбок, під які ви сховались. І час, він або прийде, або ви самі просто попадете в той підрозділ, який ви хочете. Зараз є така можливість в Україні. Запрошую до себе в батальйон.